Це теж протипіхотна міна, наживної дії. Вона на 25 кілограм. Якщо собачка пробіжить, там кішка пробіжить, нічого. Але коли ви наступите, наступаєте сюди, вона спрацьовує. Вчитель Станіслав Підборський розповідає дітям про вибухонебезпечні предмети та правила поводження з ними на подвір'ї Олександрійського будинку дитячої та юнацької творчості. Тут вперше після тривалого дистанційного навчання влаштували свято для малечі. 1 червня ми відновили змішану форму, також працюємо і дистанційно, і в очному форматі. У нас на літній період заплановано ряд заходів на все літо, де і будуть і дистанційні заходи проходити, і очні формі. Сьогодні ми присутні на очній формі, де ми зробили захід «Щасливе дитинство», приурочене до разом до перемоги. До заходу доєдналися спецслужби, тож кожен учасник отримав можливість відчути себе поліцейським або рятувальником. Ми сьогодні представляємо дітям пожежно-рятувальний автомобіль на базі крафтера. Його мета – це деблокування постраждалих при ДТП, а також при руйнуванні конструкції. І для цього є все необхідне оборудовання. Також при ньому є гідравлічні та електричні домкрати, бензинові та електричні бензорізи, а також засоби індивідуального захисту та засоби для надання першої медичної допомоги. Крім цього, вихованці-гуртки знайомлять дітей з різними видами діяльності закладу. Я займаюся 4 роки спортивним туризмом, показую дітям свої навички, які я навчився за 4 роки. Зараз я розказую дітям, як проходити цей колоду. Запрошую всіх дітей сюди, ну, приходити, тут цікаво, добре. І демонструють навички із запуску літаків та ракет. Під час свята дітям, окрім пізнавальної, влаштували ще й розважальну програму. Всі виручені від заходу кошти підуть на потреби ЗСУ. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.